Забемба. І до цієї не дозвонишся. Вічно з кимось трендить. Скільки можна? Свята, от що ти з ним цацкаєшся? Нащо він тобі взагалі здався? Та та вся сім'я алкоголіки і ніщеброди. Та він зміниться. Перестав пити заради мене. Я його люблю, і він мене любить. А скільки можна трендити? Боба, ти дурний, пусти! Заткнись, шаву! З ким ти там розмовляєш? З Галою, це подруга моя. Тобто твоя подруга важливіша за мене? А може це не твоя подруга? Та що ти робиш? Дай подивлюся, як подругу звуть. Якщо вона тобі така важлива, то я пішов. Вова, ну чому ти стій? Ти мене любиш? Звісно, люблю. Та що на тебе не йшло таке? Ну, доведи мені. Видали цей номер. Ну, видали? Якщо вона важливіша за мене, то я йду. Не йди. Прости мене. Насильство стало нормою життя? Та не бійся, ми просто бавились. Та дурні у вас забави. Кохання чи любовна залежність? Як відрізнити? Як розпізнати в людині потенційного сімейного насильника? Все можна змінити. Як? Слухайте і дивіться спецпроект Громадського радіо «Доведи, що кохаєш». Програма про гідність і безпечні стосунки. За підтримки лікарів світу.